Light is the most powerful energy for human and the planet. That people are suffering no energy, it's not fair. Russia has launched more than 120 missiles. 10 million Ukrainians are without power. Зникло світло, вода. Все зруйновано. Жах відбувався. Росії вдалося пошкодити майже 50% української енергосистеми. Прямое попадання, погибло 2 чоловіка дежурних. Жодна інша держава світу не являє собою такої терористичної загрози, як Росія. Дитина не могла забути звуки вибухів. Можливо, чудо трапиться. Хлопці там воюють, а ми тут, щоб Україна була з електроенергією. Нам можна руйнувати підстанції, але є дуже багато хлопців, які це все відбудують. Світло подолає темряву, подолає страх. Свята в нас вони не вкрадуть.